Того ж дня по завершенні засідання колегії райдержадміністрації відбувся публічний звіт голови Славутської райдержадміністрації Богдана Маршука про підсумки роботи у 2017 році. У заході взяли участь голова Славутської районної ради Леонід Радзевілюк, керівники структурних підрозділів районної державної адміністрації, установ та організацій району, сільські голови. Голова районної державної адміністрації презентував інформацію про проведені заходи, виконані завдання, використані кошти районного бюджету та підведені підсумки діяльності районної державної адміністрації у 2017 році. Богдан Маршук акцентував увагу на основних показниках і напрямках роботи усіх галузей району, зокрема на конкретних справах, які втілені в життя протягом 2017 року в галузях економіки, освіти, медицини, культури, спорту, інвестиційної діяльності. Детально доповідав голова районної державної адміністрації і про показники виконання бюджету, районних цільових програм та інше. Окремо окреслив Богдан Петрович і пріоритетні напрямки подальшої роботи та ключові завдання розвитку району на поточний 2018 рік. Проаналізувавши ситуацію з надходженням до бюджету, в тому числі за рахунок 30-кілометрової зони ХАЕС, в районі вже сьогодні заплановано проведення значного обсягу робіт. Це ремонт і утеплення навчальних і дошкільних закладів, які після проведення освітньої реформи залишаться в районі. Наразі мова йде про Кривинський, Маньковецький, Губелецький, Улашанівський навчальні комплекси, які наряду з десятком інших визначені як перспективні, і сьогодні влада робить все можливе задля покращення їх матеріально-технічної бази. За рахунок власних асигнувань та підтримки громадської організації «Інститут солідарності громад» Романа Мацоли, минулого року і на початку поточного 14 шкіл Славутського району отримали сучасні меблі, комп'ютерну техніку, мультимедійні дошки і таке інше. Ахілесовою п'ятою Славутського району, як власне і цілої країни, є наші дороги, на ремонт яких в районі заплановано близько 20 мільйонів гривень. З огляду на ситуацію, а вона плачевна, кошти, звісно, невеликі, але це краще, ніж нічого. З бажанням працювати і співпрацювати заради добробуту людей, що мають бути об'єднані однією метою, завершував свою доповідь голова районної державної адміністрації Богдан Маршук. Присутні ж, у свою чергу, мали можливість поставити питання та отримати вичерпні відповіді голови на всі хвилюючі їх теми.